Друзі, вітаю, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. 17 липня збігає термін дії зернової угоди. Продовжувати її у Кремлі підстав не бачать. Про це заявив речник Путіна Дмитро Пісков. Він стверджує, що держава-агресор нібито не отримала належного їй за угодою. Про наміри Росії вийти із зернової ініціативи днями заявляв і сам Володимир Путін. За його словами, західні країни не виконали обіцяного, зокрема, не зняли деякі санкції, запроваджені через повномасштабне вторгнення в Україну. Вийти із зернової угоди Росія погрожує вже не вперше. Нагадаю, у травні, попри подібні заяви РФ, дію угоди було продовжено на 2 місяці. Раніше Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, заявляв, що продовжувати експортувати українське зерно Чорним морем буде можливо лише за умови колективного тиску міжнародної спільноти на Росію. Розбиратися про у наслідках, якщо Росія, зокрема, не продовжить угоду або, навпаки, її пролонгує, будемо сьогодні з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради, який завітав до нас у студію. Вітаю вас. Вітаю. Давайте для початку розглянемо кілька сценаріїв. Якщо Росія таки цього разу, вона кожного разу пручається, кожного разу заявляє, що пролонговувати цю угоду не буде, якщо врешті таки дійсно зернову угоду не буде подовжено, чим це загрожує Україні? Ну, два аспекти. Одні з ключових – це загрожує світу недоотриманням значної кількості продовольства, яке йде з України, тому що, за даними не тільки України, а й Організації Об'єднаних Націй, значна частка того зернових культур, яке йде з України, забезпечує продовольчу безпеку для Азії, Африки, Близького Сходу та Європейського Союзу в тому числі. Тому, власне, коли люди будуть недоотримувати значної кількості продовольства, це буде сприяти тому, що з'являтиметься дефіцит. Дефіцит буде призводити до росту цін. І, власне, бідні країни не зможуть собі дозволити відповідну кількість забезпечення продовольством. А отже, це породжуватиме додаткові процеси, які загрожуватимуть голоду людям. І, власне, про це заявляють і Організація Об'єднаних Націй, і інші країни світу, які в очікуванні, що все ж таки експорт з України відбувався. Друга частина – це те, що стосується України, тому що економічно ми будемо втрачати в період війни, в період, коли економіка потребує кошти, порядка 70% від загального експорту складала аграрна продукція. Тому для нас дуже важливо підтримувати економіку за рахунок експортного потенціалу олійних зернових культур. Тому для нас, як держави, сьогодні важливо розглядати інші варіанти, не зважаючи лише на заяви Росії по зерновій ініціативі, для того, щоб Україна могла експортувати, для того, щоб товаровиробники те, що виростили, мали можливість реалізувати, заробити якісь певні кошти і готуватись уже через пару місяців. У нас нова посівна кампанія зимових культур, десь потрібно брати кошти. Про альтернативні шляхи поговоримо буквально трошки згодом. Неодмінно. А тим часом до нас приєднується Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю. Ми в очікуванні, звичайно, 17 липня. Всі чекаємо, чи справді Росія таки вийде з цієї угоди, таки її припинить, бо Bloomberg пише, зокрема, видання, що зернова угода майже припинила своє існування. Багато експертів так само різні варіанти розглядають. На вашу думку, пане Дмитре, що нас чекає 17 числа? По-перше, перемовини вкрилися в тиснасі багато країн світу. Сьогодні ведуться перемовини. Рішення буде, зрозуміло, я думаю, за день, за два до завершення угоди. Ну і плюс ви рахуєте, що уряд виділив вже для страхування 20 мільярдів гривень. І вже є компанії, які готові заходити в судно для завантаження. Якщо навіть угода не буде якби погоджена Росією, єдиниця ризики, а Україна буде коштами стима купувати страхові ризики. Так що мій погляд, що доставка експорту сільськогосподарської продукції українського виробництва Чорним морем має бути. Також розвивається активно Дунайський напрям, що, в принципі, можна сказати, що він повно 3 мільйона тонн можна перевалювати в тому напрямку. Ну і також, якби, невеликими об'ємами важко, але контейнерами, вагонами, автівками. Також зерно рухається до європейських країн чи польські кордони. Не допомогти їм, що хотілося б, але кожен день здійснюється поставки.
Пане Дмитро, ми неодмінно поговоримо про те, які альтернативні варіанти розглядає українська держава, про те, що вона може запропонувати, зокрема, своїм і закордонним партнерам і фермерам. А давайте зараз про те, про причини, власне, чому навіть Путін вже почав говорити, після довгого затишя почав говорити про зернову угоду і про те, що вони не планують її подовжувати. Ви з чим це пов'язуєте? Що вже навіть очільник Кремля вийшов з комунікацією про це? Тим, що Путін хоче впливати у Польщу безпеку, це його військовий інструмент. І завдяки зерновій угоді, і завдяки українським аграріям, мовах вирощують продукції і постачають, не мають цього впливу і може впливати своїм зерном на країн, і то потребують достатньо. Пане Денисе, щодо позиції Росії, можете, будь ласка, детальніше розказати для наших глядачів? Ми розуміємо, що кожного разу певний шантаж відбувається, певні вимоги висуваються, і насправді Росія вже після чергової пролонгації цієї угоди, вона попереднього разу казала, що наші там умови не виконані, утім все одно подовжувала цю угоду. Тобто, ну, реально, що хоче отримати Росія від цієї угоди, які в неї є важелі тиску, тобто, ну, чого вони вимагають задля продовження безпосередньо експорту українського збіжжя? Ну, власне, позиціонуючи себе в міжнародних оцих перемовинах, Росія зберігає за собою певний статус якоїсь легалізованої все ж таки країни, яка ще має якийсь вплив на міжнародні відносини, хоча б таким методом, да, несприятливим для сприйняття нас всіх через продовольчий терорист, але тим не менше вони залишаються в порядку дня. Ну і другий момент, який пов'язаний з тим, що з листопада 22-го року ми чули певний перелік питань, які піднімає Росія в контексті перемовин зернової ініціативи, вона стосується послаблення санкцій. Там є перелік з 5-6 пунктів. Одні з найбільших таких пунктів – це підключення до банківської системи, платіжної банківської системи SWIFT їхнього Россельхозбанку. Це можливість запуску аміакопроводу Тільятті-Одеса. Це можливість імпортувати на територію Росії сільгоздеталі для їхньої аграрної техніки. Це можливість позбавлення санкцій на проводження логістичних маршрутів для їхніх кораблів, щоб вони мали можливість заходити в різні порти світу. І таким чином вони вбачають в цьому для себе певні економічні можливості, тому що світ дійсно загострив санкції щодо Росії. Росія відчуває оці економічні важелі, які застосувалися і нашим європейським партнерам, і Сполучені Штати Америки. І вони давлять на те, що все ж таки через зернову ініціативу послабити ці можливості. Але наголошую, що для нас як держави і для світу є очевидним і зрозумілим, що послаблення санкцій це призведе до того, що Росія з'являтиметься ще більше апетитів, а ми з вами відчуваємо її агресію, ми з вами відчуваємо ті дії, які застосовує Україна по відношенню до нашої держави, бомбардування, знищення цивільного населення, мирних жителів. І таким чином послаблювати санкції однозначно не потрібно, навпаки, усилювати для того, щоб Росія стала більш, скажімо так, договороспроможною і в контексті домовленості все ж таки працювала за визначеними міжнародними нормами, а не тероризувала світ. Пане Денисе, ну а на ваш погляд, чому кожного разу Росія пручається, утім, врешті продовжує цю угоду? Яка їхня вигода взагалі з українського експорту? А вигода дуже проста. Вони самі дуже багато експортують. І коли Росія, наприклад, перешкоджає українському збіжжю рухатися світовими маршрутами, то, власне, на ці ринки заходить російське продовольство. Яскраві цифри за 2022-2023 рік. Якщо до 2021 року Росія експортувала в середньому 33-35 мільйонів тонн зернових, то в період 22-23 року цифри зросли до 45 мільйонів тонн зернових. Тобто, вважаєте, два рази більше, так? Ну, на 10 мільйонів. Тобто, відповідно, це показники того, що Росія завойовує ринки, на яких працювала Україна. Чим більше труднощів з українським продовольством на проходженні коридорів в Босфорі, тим сприятливіше для їхнього ринку. Тому Росія тут використовує всі можливості для того, щоб ті санкції, які існують до їхньої нафти та газової сфери, вони, можливо, мали можливість реалізовувати цей потенціал за рахунок продовольственних експортів. А ці зайві 10 мільйонів тонн, це може бути викрадене українське збіжжя? Це в тому числі викрадене українське збіжжя з полів Херсонщини, Запорізької області, тимчасово окупованих територій. Але, ну, при всьому тому ми знаємо, що Росія, вона дійсно дуже багато вирощувала і до повномасштабного вторгнення.
Тому тут частково так, воно пересікається, це питання. Давайте для того, аби нагадати нашим глядачам, які країни постраждають від того, якщо зернова угода буде зупинена, давайте нагадаємо ці країни. Можете? Це близький схід, це країни Азії, Африки, особливо Південна Африка, особливо там відчувається нестача продовольства. Частково, наголошую, і про це потрібно також говорити, це Європейський Союз, тому що в 22-му році вони отримали значну кількість послуг на своїй території, і так чи інакше вони також купували українську продукцію. Тому, власне, ну це дуже велика кількість людей, і це дуже велика кількість країн, які в очікуванні. Ми говоримо про мільйони людей, і ми говоримо про яку кількість продукції, скільки це? Дивіться, якщо говорити в потенціал забезпечення українським продовольством, то це більше 400 мільйонів населення в світі, які потребує збіжжя з України. Якщо про мільйони тонн зерна, то це скільки? Це все залежить від того, скільки ми виростемо, але потенціал України в, скажімо так, довоєнний період часу було порядка 60-70 мільйонів. Зараз у воєнний такий активний період часу це порядка 40 мільйонів тонн зернових. Пане Дмитре, ми пообіцяли вам поговорити про план Б в разі, якщо Росія таки припинить дію зернових угод свого боку і чим це загрожує, трішки окреслили. Давайте про те, як наша держава, як Україна готується до плану Б і чи є цей план Б. Може, є навіть план В, і ми про нього не знаємо, то розкажіть, будь ласка, про них. Є плани А, і Б, і В. Мені здається, що експорт по Чорному морі буде відбуватися, але максимум ціль, щоб здійснювати перевалку по Дунайському напрямку. Також ведуться перемовини з Молдовською залізною дорогою, дороги через їхню територію здійснюють поставки. Тобто по Дунайському напрямку 3 мільйона тонн орієнтовно можна перевалювати. Також якби їде в контейнерних поставках, так в зернових вагонах, так і автівками по тим європейським кордонам, в польському напрямку, в словацькому напрямку. Не ті об'єми, що хотілося б, хоча переможності є там об'єм, але все рівно експорт відбувається. Також, якщо тернова угода, навіть не погодиться, уряд виділив 20 мільярдів гривень для страхування суден, завантажених нашим терном. І є вже компанії, навіть якщо угода не буде діяти, готові заходити їм під ризиками для завантаження. Угу. Дякуємо. Давайте тепер поговоримо насправді про всі ці варіанти, так? Про річковий варіант Дунаєм, про автомобільні перевезення, про перевезення залізницею. Які з них найефективніші, або, можливо, це має бути якась комбінована схема? Пане Денисе, можете розтлумачити? Ну, насправді для нас дуже важливо зберегти Чорноморську ініціативу, тому що логістика одна із найдешевших. І вантажоємкість, яку можна вивозити Чорне море, вона значно більша, ніж, наприклад, транспортом чи залізниця. Але тим не менше, паралельний рух розвитком річкових портів, малих портів, він відбувався більше року, тобто паралельно із експортом Чорним морем. І показники свідчать самі за себе. Фактично за травень місяць зробили рекордну перевалку через Дунай, порядка 3 мільйонів тонн зернових. І те, що говорять і експерти, і люди, які задіяні в розвитку річкових портів, вони кажуть, що потенціал ще є. Але для цього потрібно зробити кілька важливих домашніх завдань, зокрема з нашими партнерами, з румунською стороною. Мається на увазі углиблення гирла русла Дунаю, це бистре гирло, тому що ми в 22-му році його углибили, що дало можливість збільшити потік кораблів. І, власне, якщо його ще углибити, це зможе призвести до того, що більше кораблів, які є більше вантажоємкість перевезення, відповідно, це теж здешевшуватиме логістику, не створюватиме затори в річковими маршрутами і дає можливість все ж таки здешевшити, що дуже важливо, тому що ця логістика, вона забирає дуже велику кількість товаровиробників коштів. І якщо це зробиться, це ну, фактично на тоні перевезення ну, суттєво подешевшає. Плюс нам потрібно сьогодні вести перемовини з Румунією, щоб зробити таку перевалку всередині Чорного моря біля порту Констанца. Мається на увазі, що коли будуть йти баржі з України, з річки, річкові баржі, щоб вони не заходили в порти Констанця, а робили перевалку з корабля на корабель. Тобто фактично ми не будемо займати їхню інфраструктуру, де румунські фермери
фермери мають можливість зберігати свої зернові. І таким чином, знову ж таки, ми покращуємо логістику і швидкість перевалки зернових, що є теж досить ефективно. Що стосується західних напрямків в контексті руху залізниці автотранспортом, то, на жаль, заборона, яка ще продовжує діяти щодо імпорту української продукції, я нагадаю, до 15 вересня продовжила заборону імпорту до 5 країн Східної Європи, в тому числі до Польщі, воно призводить до того, що ми маємо скорочення перевезення автомобільними шляхами. Буквально за червень місяць вдалося перевезти лише порядка 200 тисяч тонн. Це малі об'єми. Тому після того, як була заява президента Польщі Дуди з президентом України паном Зеленським про те, що Польща не буде продовжувати ці дії щодо заборони української продукції, сподіваємося, що дійсно покращиться логістика залізниці і автомобільними шляхами в східному напрямку з нашими сусідами. Ну, от ви сказали, що Чорноморська ініціатива нам важлива, бо це найдешевший логістичний так, маршрут саме для вивозу українського збіжжя для експорту, найкращий. Давайте поговоримо конкретніше про те, скільки ми можемо втратити, якщо цей маршрут для нас буде закритий, хоча й тимчасово. Павло Мартишев, аналітик Центру дослідження продовольства та землекористування Київської школи економіки, долучається до нашого ефіру. Пане Павло, вітаємо. Да, доброго ранку. Пане Павле, за вашими підрахунками, все ж, якщо говорити про гроші, і бажано так, щоб ці суми могли осягнути наші глядачі, наскільки все ж таки буде суттєвими, наскільки будуть суттєвими втрати для української економіки, якщо Чорноморська ініціатива не буде пролонгована? Досить складно сказати. Це все прив'язано до ціни зернових, все ж таки світової, а ми її не знаємо, якою вона буде. Але це, мені здається, більше 10 мільярдів доларів. Якщо відсилатися на ті розрахунки, які ми робили по втратам для агросектору, ну точно більше 10 мільярдів доларів. Можливо, 15, можливо, навіть 20 мільярдів. Це залежить від, знову ж таки, світової кон'юнктури. Пане Дмитре, а якщо, знову ж таки, про економічні наслідки, якщо ми будемо інші шляхи розвивати вивозу українського зерна, то який може бути найвигіднішим, якщо не брати розрахунок Чорноморський? Ну, найвигідніший в будь-якому випадку Дунайський напрямок, Чорноморський, виховуючи акти на кораблі, останній час сильно впали, також впали ціни на перевезення Укрзалізницею сільськогосподарської продукції, то зрозуміло, Чорноморський напрямок сьогодні найвигідніший для українських аграріїв. Після нього Дунайський автомобільний, в будь-якому випадку, чи контейнерна перевалка через західні кордони у нас значно дорожче. Для фермерів, в принципі, які знаходяться там, візьмемо так, 100-150 кілометрів від польського кордону чи словацького кордону, зрозуміло, для них логістика вигідніша в будь-якому випадку буде в сторону Польщі, Словакії чи інших європейських країн. Пане Дмитре, якщо ваша ласка, розкажіть, будь ласка, про власне страхування тих фермерів, які можуть постраждати, тих підприємців, які можуть постраждати в разі, якщо Росія не продовжить цю зернову угоду. Знаємо, що в червні уряд України створив страховий фонд у розмірі 547 мільйонів доларів для компенсації компаніям, чиї судна в Чорноморські порти країни слідують, і раптом угода припиняється, і вони ризикують. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про цю страхову схему, про страхування від української держави для підприємців. Будь-яке судно, яке заходить на завантаж, страхується світовими страховими компаніями. І щоб здешевити страховку, і від цього буде дешевша, в принципі, доставка нашої сільгоспродукції, і для того, щоб гарантувати страховим компаніям, дати державні гарантії, буде виділені ці кошти. І якщо сьогодні судно буде страхувати, то можна сказати, держава Україна буде гарантувати їм всі ризики, сказати, повне каско. І є вже сьогодні компанії логістичні, які мають власність судна, і вони готові, навіть якщо Росія не буде продовжувати угоду, піде ризики, але з таким державними такими гарантіями заходити для завантажу. Підкажіть, будь ласка, от пане Павле, хотілося б з вами, розуміємо, що, ну,
Зернова угода – це все ж таки політика, в першу чергу, і розуміємо, що є зацікавленість і інших країн, зокрема таких, як, наприклад, Туреччина, яка була посередником у цьому процесі, розуміємо, що ця країна отримує певний зиск, там, ледь не з кожної тонни вивезеного українського збіжжя. А наскільки Туреччина може повпливати на Росію для того, щоб зернова угода була подовжена? І от про політичний аспект, наскільки реально зараз можуть піти на поступки там, учасники процесу і піти на оці якісь вимоги щодо послаблення санкцій, зокрема проти Росії, з боку Заходу? Поки що Туреччина не хоче йти на поступки. І ми бачимо, що переобрання Ердогану, воно посилило такий скептицизм щодо того, що Туреччина може вплинути на Росію саме. Але будемо дивитися. Мені здається, що як тільки наша перевага буде збільшуватися на полі бою, то Туреччина буде більш сміливою в плані тиску на Росію. От. Інше питання, що ООН, позиція ООН досить пасивна, і не зрозуміло, чому з одного боку ООН бореться з голодом в Африці через світову продовольчу програму. Ми постійно моніторимо, як це відбувається в різних країнах Африки. З іншого боку, ООН досить нейтрально відноситься до того, що Росія блокує інспекції на Босфорі. От. І ще тут залишається роль Китаю, насправді, про яку мало говориться. Китай зацікавлений в зниженні цін на зерно, і Китай зацікавлений в українському зерні. Тому, насправді, мені здається, що тут не реалізований потенціал впливу Китаю на Росію саме в контексті зернової угоди. Пане Денисе, цікава теза. Ви погоджуєтесь з тим, що може зараз вийти на арену ще й Китай? Однозначно, Павло правий, тому що якщо ми подивимося за останні кілька місяців, основним бенефіціаром, який отримував вигоду від експорту української продукції, купуючи її, зернові, а зокрема по групі кукурудзи, була Китайська Народна Республіка, яка дійсно дуже багато імпортує українського збіжжя. І для посилення ролі в міжнародному процесі перемовин і тиску на Росію, такі країни, як Китай, такі країни, як Індія, а інші там країни Азії, Сходу, мали б долучатися і ставати повноцінними учасниками цього перемовного процесу. Тому що без них дійсно тиснути на Росію буде дуже важко, а важелів тиску в Китаї на Росії є досить достатньо. Пане Дмитре, можна вас тоді запитаємо, ви, напевно, з нас усіх найкраще про це знаєте. Чи ведеться подібна комунікація з Китаєм? І загалом розкажіть, які зараз партнерські перемовини ведуться Україною? З якими країнами світу? Багато країн світу долучилися в ці перемовини, крім Туреччини, яка була якби основою по Чорному направленню по Чорному морю. Можливо, там долучився і Китай, але ця інформація буде трішки пізніше. Добре, скажіть, будь ласка, тоді вас запитаю, якщо ваша ласка, зараз розмови, переговори з Румунією, зокрема, як нашим одним з партнерів альтернативних шляхів постачання зерна, вони ведуться, яка робота ведеться саме? З Румунією комунікація готова, мови робочі, не перемовини, хоча розмови кожен день, і ведуться розмови про те, що Денис от казав, що перезавантаження здійснювати на рейд, заходячи перед завантаження іншу інфраструктуру. Ці перемовини ведуться по багатьом напрямкам, за румунами чудова комунікація, як з міністерством, так і парламентарями їми. І вони досить добре допомагають для експорту нашої продукції. Пане Денисе, ну, питання, яке, напевно, виникне у наших глядачів, якщо гіпотетично, і у вас є думки щодо цього, наскільки реально, от, наприклад, військовим шляхом забезпечити виконання зернової угоди. Тобто ми розуміємо, у випадку її непролонгації під вогнем можуть опинитися і українські порти, де стоять кораблі зі збіжжям. Ну а можемо ми якимсь чином завдяки, ну, там, певним системам, не знаю, там,
технічним, таким як там ракетні системи, протиповітряні там якісь системи протиповітряної оборони, просто забезпечити прохід безпечний для наших кораблів далі, навіть якщо Росія буде прочатися і казати, що ми не пролонгуємо. Я вам хочу сказати, що взагалі потенціал можливим здійснення Чорним морем і Чорноморська зернова ініціатива стала завдяки Збройним силам України після того, як було звільнено острів Зміїний. Коли здалась можливість проходження логістичним маршрутом Чорним морем, і тоді, власне, почалися ці перемовини. Тому без Збройних сил України і без їхнього досвіду і формування, скажімо так, логістичних цих коридорів, розмінування, правильне виставлення з точки зору безпеки, цього не було можливо. Сьогодні військові також працюють над можливістю здійснення, скажімо так, без Чорноморської ініціативи запуску кораблів, які мали можливість проходити до портів України і далі рухатися через, ну, шляхами поряд з нашими там сусідніми країнами. Але, знову ж таки, тут питання безпеки, і вони зараз над цим працюють. Тому, власне, і про те, як згадував Дмитро, та ініціатива і страхування від української держави, яка покликана продемонструвати, що Україна бере на себе зобов'язання і готова гарантувати безпечне проходження в коридорах там внутрішніх вод України, це якраз показник співпраці, скажімо так, уряду України зі Збройними силами нашої держави. Пане Павле, ви погоджуєтеся, наскільки можна, ну, які взагалі є ризики безпекові саме, якщо Росія не продовжить цю угоду, і чи дійсно можна виконати її забезпечення, забезпечити її виконання, точніше, за рахунок воєнних якихось певних операцій чи дій? Да, ризики дійсно існують, і, ну, вже обговорювалися ідеї щодо конвоїв військовим флотом НАТО, але, знову ж таки, на це потрібна політична воля. От, тому зараз в основному говориться лише про збільшення страховки від таких військових ризиків. Ну, це досить складно на поточний момент забезпечити, але варто говорити про те, щоб протягом найближчих місяців знизити роль Росії саме в нашому експорті. От, і знизити потенційний вплив негативний, який може бути. От, але на 100% безпечно кораблі не можуть якби проходити через Чорне море. Знаєте, як я кажу, найкращим гарантом продовження зернової ініціативи – це передання Україні F-16, які будуть забезпечувати безпеку в Чорному морі і проходження далі руху наших кораблів до Босфору. Тому від того, як наші партнери підтримують Україну в озброєнні, в тому числі залежить продовольча їхня безпека. І вони повинні все ж таки більш наполегливо до цього ставитись, а не лише формувати задачі для України. Будь ласка, воюйте, будь ласка, забезпечуйте нас продовольство. Світ також має діяти. Пане Дмитре, ви теж погоджуєтесь з цим? Ну, я погоджуюсь так, і, знаєте, не можна забезпечити, це буде поставка ЗНА, чи не безпечити. Бачили, що відбувалося у Львові, здається, безпечне місце, а тут питання Чорного моря, знаєте, найбезпечніше, напевно, було б, щоб дати спокій всім, щоб наші збройні сили потопили той Чорноморський російський флот, і це був би спокій для наших фермерів і всього світу. Так, але розуміємо, що для того, щоб було що експортувати і вивозити, зокрема, через зернову угоду, треба, щоб в нас були добрі врожаї, яких вистачає не тільки на власні необхідності, на власні потреби, а й для експорту. Поки що Україна з цією ціллю впоралася. Утім, розуміємо, що є певні чинники, які можуть вплинути, зокрема, на збір врожаю, на цю посівну. Давайте про це детальніше. Давайте. Мільйони тонн українського врожаю може бути втрачено через затоплення внаслідок знищення Каховської гідроелектростанції. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Землі потребують певної агроекологічної оцінки стану ґрунтів після того, як з'їде вода. У більшості випадків потрібно буде застосовувати спеціальні методи відновлення цих ґрунтів. На угіддях, які постраждали внаслідок знищення Каховської ГЕС, вирощували два основних блоки продукції. Одним із них є овочеві та баштанні культури. Другий блок – зернові та олійні культури – соя, кукурудза, соняшник, пшениця. Без джерела водопостачання неможливо говорити про вирощування продукції овочівництва. Вирощування зернових та олійних культур відбудеться за екстенсивною моделлю з низькою врожайністю. Пане Денисе, власне, давайте для початку про те,
З якими наслідками українські аграрії тепер стикаються, особливо аграрії, ті, що працювали на півдні, ті, від кого залежало і врожаї, яких залежали від, зокрема, Каховської ГЕС, її наповнення. Що ми можемо отримати в найближчій перспективі і в подальшій? Ну, найперше, нам потрібно деокупувати ці частини, тому що якщо дивитися на наслідки, то більшу міру постраждала ліва частина Херсонщини і Запорізького напрямку, тому що фактично вода, яка бралася з Каховської ГЕС, здійснювала зрошення на цій частині України. І, власне, якщо ми говоримо про перспективні втрати, то ми втрачаємо потенціал можливості після деокупації вирощувати там порядка 3-4 мільйонів тонн зернових. Це порядка 1,5-2 мільярда доларів потенційного експортної виручки, які могла б заробляти Україна, які могли б заробляти українські фермери, а отже і громади, де вони працюють і займаються, власне, бізнесом. Тому, власне, для нас це дійсно дуже велика така техногенна катастрофа, цей терористичний акт буде мати після себе дуже великі наслідки в контексті відсутності води, як для промислових цілей, так і для українців, які могли б її споживати в якості там питної води. Тому, дійсно, сьогодні, щоб говорити про потенціал, то товаровиробники, які працювали на лівому березі Херсонщини, кажуть, що поновлювати, ну, скажімо, можливість наповнити Каховське море потрібно 100%. Ми не говоримо зараз про відбудову Каховської ГЕС, це має дати визначення енергетики, наскільки вона сучасна, потрібна там чи не потрібна, а от наповнення водою 100% потрібно, тому що ми ж повинні розуміти, це дасть воду не тільки на Херсонщину, а це дасть можливість забезпечити потім після деокупації наш Крим, щоб ми могли прийти до людей з конкретними вже своїми досягненнями також. Абсолютно. Пане Павле, щодо оцінок теракту на Каховську ГЕС, зокрема для врожаїв і цьогорічних, і майбутніх, що можете сказати, якщо аналізували цю ситуацію, як довго нам ще буде відгукуватися цей злочин, який учинили окупанти? Да, ну, в грошах досить важко виміряти. Якщо ми говоримо про врожаї, то це дійсно падіння врожаїв як по овочівництву. Ми знаємо, що Херсонщина, вона там центр овочівництва, і овочі будуть вирощуватися по зрошувальній технології вздовж Дніпра, і десь там 4-5 кілометрів вони будуть зрошуватися через насосні станції. Якщо ми говоримо про зернові та олійні культури, буде, ну, от, богарне землеробство, тобто не зрошуване землеробство в основному, і це відобразиться на врожайності. Тобто буде нижча врожайність, буде вирощуватися в основному такі сухостійкі відносно культури. Це пшениця, ячмінь, соняшник. Вони вирощувалися і до цього в основному на цій території, от, але не будуть вирощуватися активно кукурудза та соя, хоча їх і не було дуже багато на Херсонщині, кукурудзи та соя, а зараз їх не буде взагалі, тому що ці культури, вони потребують більше вологи. Тобто буде падіння врожаїв і буде дещо переорієнтація структури цих врожаїв. Якщо буде падіння врожаю, наскільки це може вплинути на ціни, зокрема, на внутрішньому ринку, тобто для українців, зокрема, на хліб? Вплив буде не дуже сильний, тому що в нас все ще є профіцит в врожаю, от, і наші ціни, вони залежать в основному від світових цін, якщо ми говоримо про період до повномасштабного вторгнення. Навіть зараз, якщо ми налагодимо експорт, то в нас буде прив'язка до саме світових цін. Тому падіння врожаю в Херсонщині, воно буде мати мінімальний вплив на борошно і на ціну хліба. Якийсь вплив матиме, але він не буде вирішальним. Пане Дмитро, можна вас запитати про те, які зараз реалізує проекти держава, які планує для того, аби відновити ці території, аби допомогти, зокрема, аграріям? Ну, сьогодні головний проект – зібрати врожайні на мирній території України і на деокупованих. Через те, що якщо взяти Херсон, на Миколаївщину, Харківщину, якщо Куп'янський зум, Сумщину, туди Чернігівщина. Люди засіяли, засіялись і по мінам, і по всьому, як воно було.
Зібрати врожай немає чим, тому що у людей немає техніки, і туди ніхто не хоче їхати надавати послуги взагалі через велику небезпеку. І зараз саме велике завдання, і працюємо над тим, щоб забезпечити всіх фермерів відповідними зернозбиральними комбайнами, щоб вони зібрали свої там сотні тисяч тонн там, пшениці, озимої ячменю, ріпаку, пороса та інших культур. Можна я ще доповню? Так, будь ласка. Дуже важливо, тому що на рівні регіональному цивільно-військової адміністрації Херсонщини вони зараз проводять активне збирання інформації по втрачених врожаях, потенційних нездобутих вирощених культур. І для домогосподарств, частково для фермерів, це все фіксується, щоб мати можливість хоча б мінімально фінансово перекрити ці втрати, які несуть товаровиробники. Це те, що робиться на рівні Херсонської цивільно-військової адміністрації. От якраз про Херсонську область ще, пане Дмитре, наскільки вам відомо, знову ж таки, на який врожай сподіваються окупанти на окупованих територіях цього року, як проходила взагалі там посівна? Ну, якщо вам просто щось відомо, просто цікаво, наскільки займалися цим питанням окупанти? Чесно, не дуже цікаво цим питанням, тому що питань є багато в підтримці українських фермерів по насінню, по добривам, по техніці, іншим напрямкам, але... Ну, вони не можуть впровадити якихось там цікавих сучасних технологій для великої вирожайності чи ну, нормально працювати на нашій землі. Вони в себе порядку не можуть навести, не говорячи ще на окупованих територіях. Да, розуміємо. Ходять коридор. Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. Пане Павле, до вас запитання про те, як ми можемо допомогти, як держава може, як наші закордонні партнери можуть допомогти, в тому числі аграріям, у відновленні регіону, який постраждав через теракт, влаштований на Каховський ГЕС росіянами. Що це можуть бути за проекти, що це можуть бути за ініціативи, на ваш погляд? Багато різних напрямів. Ну, перше, це саме банальне, це все ж таки... вплив на Росію щодо зернової угоди, щодо того, щоб інспекції на Босфорі працювали на повну потужність. Таким чином наші аграрії отримують більше грошей не з якогось бюджету, а від світових цін, грубо кажучи. Це перший напрям. Другий напрям – це, знову ж таки, допомога наших міжнародних партнерів. І це як FAO, тобто сільськогосподарська організація, ООН, так, вона наразі допомагає, але це можна розширити, ці програми підтримки. І це Євросоюз, тому що якщо ми говоримо про вектор євроінтеграції, то в Євросоюзі дуже розвинена підтримка фермерів. І насправді варто вже говорити про адаптацію української аграрної політики до європейських стандартів, яка передбачає і трансфер технологій, тобто це підтримка технологій виробництва і пряма підтримка в деякій мірі, і розвиток фінансових ринків. От, до речі, щодо фінансових ринків, в багатьох країнах світу розвинені аграрні розписки, скажімо, які дозволяють фермерам отримувати досить дешеві кредити, інші кредитні програми. І якщо говорити, що зараз потрібно, це потрібно обігові кошти фермерам. А це в основному кредитні програми, яких які в нас досить обмежені. Угу. Дякую. Пане Павле, якщо знову ж таки говорити про прогнози, розуміємо, це невдячна справа. Утім, маємо розуміти, що у випадку, якщо там не знаю, росіяни можуть піти на далі на такі теракти страшні, як було із Каховською ГЕС, зокрема, ми багато говорили про Запорізьку атомну електростанцію. Наскільки взагалі реально, що щось таке можуть чинити окупанти, що може бути там певний дефіцит якихось культур, українці можуть там не побачити на полицях, магазинів, не знаю. Ну, про хліб, напевно, ми не говоримо. Утім, чи є ризики дефіциту в якихось аспектах, от як ці, в якихось сегментах фермерських? Ну, залежить від сценарію забруднення. В нас загалом немає такої суттєвої локалізації вирощування якихось культур. Хоча соняшник в основному вирощується південь
схід країни і центральні регіони країни. В основному він вирощується. Тому, можливо, єдина культура, яка буде от прям постраждає, це соняшник, і в нас багато заводів на сході країни. Але знову ж таки, ті сценарії, які показують забруднення після потенційного підриву Запорізької АЕС, вони показують, що радіус буде не таким прям значним, щоб охопити всі регіони вирощування на сході та на півдні країни. Загалом ми можемо говорити про те, що да, буде посилений дефіцит культур в разі такого негативного сценарію, але це не будуть якісь окремі культури. Це скоріше катастрофа такого загального масштабу. Пане Денисе, і вас розпитаємо про проекти відновлення. Яким чином можна буде? Ми розуміємо, що потрібно спершу деокупувати більшість територій, які захоплені ворогом на півдні. Ми розуміємо, що там будуть глобальні проекти з розмінування цих територій. Але як подолати наслідки ворожої діяльності там? Як подолати наслідки від підриву росіянам Каховської ГЕС? Я розумію, що це роки, а можливо й десятиліття насправді. Але як раціонально відновлювати тамтешні землі? Як від садів до полів? Що це може бути? Перш за все, ви вже згадали, це через мінування. Тому що, наприклад, для деокупованої частини Херсонщини, там Харківщини, Миколаївщини, це ключове питання. Ми маємо правий берег Херсонщини, в який перебуває дуже в катастрофічній ситуації із цими змінами, усипаними полями. І, власне, коли ми деокупуємо ліву частину із техногенної катастрофи, яку ми отримали через відсутність води, ми зіткнемося ще з ситуацією дуже великої кількості замінованих полів. Чим більше росіяни перебувають на тій чи іншій території, тим більше вони мають можливості мінувати. І це дуже небезпечно. Тому нам потрібні кошти, нам потрібні оснащення, техніка, яка це буде робити, розміновувати. Ну і, звичайно, думати в контексті державного фінансування, тобто субсидування товаровиробників, які повертатимуться до свого бізнесу, до своїх підприємств, які будуть повертати життя в цих регіонах, створювати робочі місця. І я розумію, що в період воєнного часу, коли основні кошти виділяються на оборону, нам потрібно залучати підтримку наших міжнародних партнерів і шукати спільні ці гранти. Власне, зараз ці гранти, вони працюють. Ми, якщо подивимося на перелік пропозицій, які йдуть по Україні, вони є. Але ми розуміємо, що це буде така значна частина деокупованої території, і ці фінансові можливості потрібно буде збільшувати. Який це буде механізм? Чи це буде на гектар, чи це буде насадженці, чи це буде там на поголів'я верха? Це потрібно прописувати. Ми, наприклад, як асоціація, готові це сідати і робити, тому що маємо досить таку хорошу розвинуту базу по господарствах і можемо, в принципі, надати свої пропозиції. Єдине питання – знайти ці фінансування. Бо без фінансів, що б ти не робив, як би ти не намагався щось поновити, це буде зробити нереально і неможливо. Чи припускаєте ви, що після того, як території будуть деокуповані, ми побачимо все, власне, що там скоїли вороги? Чи, можливо, ці землі, не знаю, там буде переглянуто ціле користування їхнє? Можливо, якщо раніше на них засівалося, то тепер ми побачимо, що там, можливо, варто робити щось інше і реалізувати так, інші проекти. Так і буде, тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що до певний період часу, от поки там зараз перебуває Росія, а вони ж не підтримують той сталий розвиток, яким займалися українські товаровники. Звісно. В кращому випадку там потенціал аграрний вони там використовують на 25%, а то просто дограбовують, виснажують, забирають, вирізають там під цілі підприємства на метал, крадуть зерно. Тобто, ну, всі ці негативні речі, які відбуваються. А от, власне, із позиції відсутності вже води ми будемо бачити проблему з використанням землі, тому що вона буде псуватися, відповідно, буде втрачати свою родючість і буде проводитися агрохімічний аналіз для того розуміти, що ми там можемо сіяти, що не можемо. Які частини землі будуть, наприклад, законсервовані на певний період часу. Це все дуже велика робота, яка перед нами стоїть після деокупації. Пане Павле, щодо розмінування, от для розуміння наших глядачів, якщо говоримо про деокуповані території, зокрема Херсонщини, там Харківщини, розуміємо, що процес розмінування триває і може зайняти роки, і так і буде, скоріше за все. Утім, якщо говорити про загальний обсяг площ під сіяння, то скільки зараз, якщо там можна так казати, якщо буде коректно, зі 100% зараз ще абсолютно не підлягають тому, щоб там вести якесь господарство, тобто от, щоб ми розуміли, про який масштаб іде мова, якщо говорити про деокуповані території? Це складно оцінити. Зараз просто, якщо ми говоримо про замінувані площі, це десь 4-5 мільйонів гектар.
Але ці оцінки можуть коливатися, от, тому що є там території, де лежать снаряди, і питання, вони класифікуються як заміновані чи як незаміновані. От. Тому насправді дуже багато роботи попереду. А ми тобто бачимо, треба як... ще відрізняти, звичайно, куди просто прилетіли снаряди і там, де мінувалося навмисно, так? Тобто, якщо просто прилетів снаряд, це все одно не значить, що там поле придатне для того, щоб там вирощувати. От. І ще негативний фактор, ми бачимо, як зараз окупанти мінують власну оборону. Вони перевищують всі норми мінування. І це з тим, з чим стикається наша армія, і ми просто можемо припустити, наскільки буде високою щільність замінування на тих територіях, які зараз контролюються окупантами. І це негативний фактор. Якщо говорити про строки, то класика говорить про, ну, от, про те, що один день замінування – це 3-4 дні розмінування. От. Можливо, у випадку, ну, от, такого інтенсивного мінування – це більше днів. Тому це все, що буде розміновуватися роками, і це досить, ну, досить складна справа. Дякуємо, що допомагали розібратися. Павло Марташев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, був із нами. Дякуємо. Пан Денисе, буквально лишається хвилинка. Давайте так. У фермерів світу дві проблеми зазвичай – погода та ціни. В українських фермерів їх значно більше. От наостанок, враховуючи всі обставини, в яких вони опинилися, і враховуючи їхню феноменальну таку креативність, відважність і рішучість українських фермерів, чи все у них вдасться цьогоріч і щось надихаюче для них наостанок? Ну, українські фермери три проблеми – це погода, ціни і відсутність грошей. Але в цілому аграрії все рівно… Війна, але в цілому аграрії працюють. І, власне, той показник, який ми маємо сьогодні в умовах війни, експортний потенціал буде зберігатися більше, ніж 40 мільйонів тонн. Це дуже великий показник. І виростемо ми більше, ніж споживаємо. І для нас дуже важливо все ж таки в цих умовах, щоб і президент, який зараз перебуває в турі, і наші міжнародні домовленості, які ми маємо, призвели до того, щоб експортні коридори з України працювали. Це найбільше питання, яке потребуватиме вирішення. Якщо будуть працювати коридори, аграрії будуть сіяти, будуть збирати і забезпечувати продовольчу безпеку всередині країни і на зовнішні ринки. І в цілому світі. Дякую вам дуже. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами, говорили і про те, як росіяни не дотримуються зернової угоди, про те, що Україна робить, аби весь світ і себе порятувати з цієї ситуації. Говорили про підрив ворогами Каховської ГЕС і про те, які наслідки це приносить і принесе подальшому для України та світу, та що ми можемо, власне, з цим зробити. Дякуємо вам дуже, рухаємося далі. Говорили тільки про розмінування територій, які мінували навмисно російські окупанти, утім обстріли територій продовжуються українських, і, звісно, це теж після того за собою тягне процес розмінування, адже для того, щоб безпечно, наприклад, сіяти, треба впевнитися в тому, що просто немає боєприпасів на території цього поля. І виникає питання тоді, яким чином Росія вже майже півтора року продовжує вести вогонь по Україні, зокрема, не лише зброєю старою, там, радянського виробництва, але й більш сучасною, яку виробляє просто так, із коліс. Звідки в них всі необхідні для цього складові? Про це будемо говорити далі. Отже, Росія продовжує отримувати іноземні компоненти для виробництва ракет, попри обмеження. Про це йдеться у звіті Міжнародної робочої групи з питань санкцій. Оборонний комплекс держави-агресорки використовує понад 450 різних типів закордонних компонентів у 27 різних системах обладнання. Багато з них – американських компаній, які виготовляють мікроелектроніку. Група проаналізувала дані про російське озброєння, виявлене в Україні від початку повномасштабного вторгнення. У 58 одиницях знайшли більше тисячі закордонних частин. Половину з них складають мікрочіпи та мікропроцесори. Окупанти отримують західну продукцію через Китай, Гонконг та Туреччину. Розбиратися у тому, як Росія налагодила поставки попри санкції, будемо із Геннадієм Дубовим, кандидатом юридичних наук. Пане Геннадію, вітаємо. Пане Геннадію, щодо отримання якраз Росією оцих от компонентів, на які, в принципі, має бути накладене ембарго, новий пакет санкцій
11-й, який, точніше, був попередній, він передбачав, що, мовляв, давайте ми нові санкції, пакет розширювати повною мірою там не будемо на якісь нові напрямки, краще зосередимося на контролі виконання попередніх. Якщо говорити у царині безпосередньо поставок технологій, мікрочіпів, зокрема, то, що на територію Росії, наскільки ці санкції діють, чи все ж таки Росія змогла розробити такі механізми для того, щоб отримувати необхідні її складові? Ну, перший момент, треба розуміти, що навіть сучасні зразки озброєння, типу там кінжалів, іскандерів, ракет Х-101, ну і так далі, вони є за ділом з радянського часу. Тобто теоретично вони розроблялися в 80-х роках, в 90-х, по суті, починали збиратися. І ми розуміємо, що для них не потрібні якісь мікросхеми з, відповідно, там на 5 нанометрів, які на сьогодні є одним із найбільш сучасних. От такого плану мікросхеми, які є от прямо сучасними і прогресивними, вони використовуються, як це не дивно, майже лише в відеокартах, які обслуговують комп'ютерні ігри. Для навіть високоточного озброєння, в тому числі і ядерного озброєння, стратегічного плану, достатньо набагато більш простих мікросхем. І, відповідно, ми цей висновок можемо зробити, знову-таки, просто подивившись на роки розробки і роки випуску. Тобто вони не могли базуватися на залізі, якого в той час просто фізично не існувало. І на сьогоднішній день ми маємо наступну ситуацію. Власне, те, що вони можуть постачати до цього часу ряд високотехнологічних товарів, обумовлено передусім тим, що менше ніж 60 держав ввели санкції проти Російської Федерації. Тобто ми подивимося на навіть список країн-членів Організації Об'єднаних Націй і побачимо, що там 193 держави. Відповідно, можемо порахувати, яка питома вага, чисто кількісно таких держав дійсно ввели санкції. І також можемо подивитися на те, чи вводилися вторинні санкції. Тобто, що таке вторинні санкції? Це коли якась країна або якась компанія, порушуючи відповідний режим обігу товарів, наприклад, американського чи європейського походження, реекспортує відповідні там мікросхеми, обладнання тощо до Російської Федерації. Чи були такі вторинні санкції накладені? Можна відповісти, що так були, але лише на окремі компанії. Тобто не на країни, не на великі корпорації, а на лише маленькі компанії, яких нареєструвати в Дубаї, в Пекіні або в іншому місці країни, яка є нейтральною або дружньою до Російської Федерації, нареєструвати можна дуже багато протягом дуже короткого терміну часу. І от навколо всього цього існує оця проблематика. Тому що так чи інакше фізичне виробництво в більшості своїй знаходиться в Південно-Східній Азії. Навіть якщо ми бачимо, що товар вважається американського походження, скоріш за все, в більшості випадків фізично він виготовляється в Китаї. Ринок є глобальним, працює так чи інакше Всесвітня торгівельна організація. Власне, обіг кожен чіп проконтролювати неможливо. Це ринок товарів на десятки мільярдів доларів. І у зв'язку із цим, власне, існує купа моментів і можливостей обходити санкції. Ми бачимо, що такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, відповідно, там Киргизстан, Арменія, Грузія, вони наростили споживання високотехнологічної продукції іноді в десятки разів. Да, тут можна просто простий приклад наостанок до цієї теми можна навести. Якщо не помиляюся, якась країна взагалі наростила закупівлю побутової техніки, в якої є якраз ці мікрочіпи, ну і, мовляв, для того, щоб потім частину передати в Росію там сірими шляхами. От можете якийсь такий приклад, і просто підемо далі? Та повно їх. Ну, от я перелік країн дав, в принципі. Багато країн, які от просто берете статистику 22-го року на 21-й, перекладаєте, і там весь список це є. Але треба розуміти, що щось дієве вчинити можна лише тоді, коли буде воля політичного керівництва певної держави. Вірменії, Грузії, Киргизстану, Китаю, Індії і ряду інших. Відповідно, механізмами через Всесвітню торгівельну організацію, через ООН, через НАТО, через Європейський Союз, це не вирішувана проблема, в принципі, тому що доведеться просто поділити світ навпіл і зруйнувати глобальний ринок. На це сьогодні світ не йде. Абсолютно, пане Геннадію. Давайте поговоримо трошки тепер про те, що відбувається на окупованій частині України. Звісно, і наші розвідки, і наші правоохоронці, і ті, хто займаються правами людини, фіксують надзвичайно велику кількість порушень прав людини, зокрема, щодо усіляких дійств, які окупанти називають законними. Зокрема, будемо говорити про те, чому нині ворог намагається якимось чином, ну, по-перше, повністю паспортизувати людей на цих територіях, а по-друге, змусити їх ще і ставити галочку в якомусь незрозумілому дійстві, яке вони називають виборами. Так. Так, галочку на папірцях, якими можна зробити лише одне, про що не говорять в ефірі.
Так звані вибори на тимчасово окупованих територіях можуть відкласти. Це припускає голова Центральної виборчої комісії Росії Елла Памфілова під час зустрічі з Путіним. Памфілова стверджує, що російська влада нібито отримала звернення від ватажків усіх чотирьох так званих нових регіонів. Так росіяни називають загарбані в Україні території, про бажання провести так звані вибори. Однак, за її словами, перед призначенням голосування ЦВК проконсультується з ФСБ і Міноборони Росії. Пане Геннадію, що це за відкат такий цікавий відбувається, на вашу думку? Давайте із політичної, із юридичної точки зору про це поговоримо. Ну, юридична точка зору тут проста. З точки зору України це є все суверенною територією України. І будь-які вибори, референдуми, або як це не назви, і поза законодавством України є незаконною. Тут можна ставити крапку і рухатися далі. Політична складова тут досить цікава і виникає низка питань, низка можливих версій. Перша – це все-таки підготовка до певних поступок. Тому що якщо ми говоримо про псевдореферендуми, які проходили відповідно минулого року на територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, треба розуміти, що вони проходили навіть поза межами законодавства Російської Федерації. Тобто нібито жителі цих областей самі там якось організувалися, самі провели референдум, який нічим не був передбачений, навіть з точки зору їхніх внутрішніх актів чи псевдоактів, псевдовлад, які там існували, і об'явили результати, згідно до яких там 150% людей, які проживають на цих територіях, вони дуже хочуть незалежності спочатку, а потім доєднання до території Російської Федерації. От на підставі цього псевдодокументу їх повносили в Російську Конституцію, і тепер нібито вони стали частиною території РФ. Хоча, знову, там питання в тому, навіть для них не зрозуміло, в яких кордонах. Тому що от ми пам'ятаємо від'ємний наступ на Херсон, коли вони його звільняли і наші Збройні Сили туди заходили. То, типу, цей референдум також в лапках проходив в Херсоні. І яким чином тоді вони оцю матінку землю, яку вони вважають своєю, поступалися нею, це питання юридичне навіть для них, воно таке нетривіальне. Далі ми можемо говорити про те, що власне, вибори, якщо вони проходять дійсно по законодавству, навіть в такій авторитарній державі, як Російська Федерація, вони передбачають купу управлінських дій. Навіть починаючи з того, що необхідно створити реєстр виборців. А якщо ви починаєте рахувати, хто у вас на тій території залишається, то ви можете отримати дуже неприємну цифру, що там просто фізично людей, які колаборують або які не залишили цю територію, не покинули її, ставши внутрішньо переміщеними особами в Україні або біженцями чи особами з тимчасовим захистом в Європейському Союзі, то у вас може вийти так, що ви, відповідно, не маєте будь-якої підтримки і не маєте взагалі людей, які проживають там, що ви нібито приєднали до себе. Третій момент. Сьогодні також певні чутки є про те, що, можливо, Путін готовий на переговори і, відповідно, окремі розмови, консультації на сьогоднішній день вже відбуваються. Передусім, я говорю про публікацію NBC з Сполучених Штатів, де, типу, неформально щось там намагаються якісь щось виторгувати. І це в цю логіку може також вкладатися в тому сенсі, що вони демонструють, що можуть і здатні, відповідно, не проводячи там вибори, певним чином говорити про звільнення саме цих територій, в яких, відповідно, має проходити референдум. Тут також слід помітити, що про Крим в цьому контексті мова не йде, хоча говорити, що в Криму все спокійно і тихо, також неможливо. І військові загрози також для військових, передусім, об'єктів на території Автономної Республіки Крим, вони сьогодні наявні. Які загрози постають перед тими, хто буде добровільно брати участь у таких заходах, які організовують окупанти? Пам'ятаємо, що після того, як були проведені схожі заходи до звільнення частини Херсонської області, потім були там і справи кримінальні серед тих проти тих, хто залишився на цій території після звільнення збройними силами і брав участь в організації, зокрема, цих виборів. Можете, будь ласка, пояснити у цьому аспекті наслідки для тих, хто добровільно буде співпрацювати з окупантами? Весь все це описано в 111 статті Кримінального кодексу «Державна зрада». Далі 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, і 111 прим. 2 – це пособництво державі-агресору. Власне, там досить детально, в тому числі з посиланням на моменти виборів, розписана кримінальна відповідальність. Там порядка 15, мабуть, складів кримінальних правопорушень, детально виписані. І по ним на сьогодні, за даними, які я бачив, приблизно 10 тисяч проваджень сьогодні
існує. Тобто все те, що відбувається поза межами українського законодавства, от з чого ми почали, власне, воно підпадає під ознаки ряду кримінальних правопорушень, які там визначені. І у зв'язку із цим всім тим, хто захоче, не дай Боже, займатися подібними речами, їм потрібно згадати, що, власне, з точки зору України і з точки зору там мирного плану Зеленського, 10 пунктів наших, ці території будуть неодмінно звільнені, і всі винні, ті, хто вчинив злочини, будуть піддані кримінальній відповідальності. Про це, до речі, в плані передумов навіть мирних перемовин говорив ще осени минулого року пан Арахамія, де серед чотирьох передумов названо в тому числі притягнення всіх до відповідальності, хто вчинив злочини під час цієї війни. Тому в цьому контексті слід пам'ятати і не брати участь в незаконних діях. Навіть якщо ви взяли паспорти, вимушено взяли паспорти, ніхто вас не може примусити і під дулом автомата відводити на виборчі дільниці. Нехай самі собі малюють, якщо вони захочуть щось, це не буде мати жодного правового значення, але для кожної конкретної людини це може означати злочин, покарання і потім, відповідно, складнощі з реінтеграцією в український правовий простір. Пане Гнадію, попри те, що Кремль починає ніби як так сумніватися, чи варто проводити вибори на окупованих територіях, все одно він продовжує доукомплектовувати вакантні посади в структурних підрозділах окупаційних органів внутрішніх справ на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Власне, для того, щоб вони допомагали під час оцього єдиного дня голосування у вересні, якщо він відбудеться. Давайте розтлумачимо, про це говорить пані Ганна Маляр, заступниця голови Міноборони України. Під що підпадає отака от участь, якщо ти пішов на співпрацю з ворогом? Це теж державна зрада, і це що? Це щойно ми докупуємо територію, то або тікай, або на підвал СБУ, правильно? Ну, це скоріше не державна зрада, це один із варіантів колабораційної діяльності. Там прямо в окремих частинах 111 прим. 1 Кримінального кодексу виписані моменти участі у органах влади держави-окупанта. Тому там також відповідальність досить сувора в плані покарання. Це лише юридичне таке розмежування. Державна зрада – це такий більш загальний склад кримінального правопорушення, там, типу, загально дії, які, відповідно, здійснені на шкоду військові, економічній, інформаційній безпеці України. Тому щодо участі у владі є спеціальні склади, і вони передусім розміщені в 111 прим. 1 колабораційна діяльність. Кримінальна відповідальність, якщо мова йде про вибори, там взагалі без питань. От якщо сумнівним трошки виглядає історія з приводу притягнення до відповідальності, наприклад, шкільних учителів, то якщо мова йде про правоохоронні органи, якщо мова йде про виборчі комісії, тут взагалі навіть з точки зору європейського стандарту немає ніяких питань, це дійсно кримінал. І навіть потім, коли будуть переглядати, там ООН сьогодні має окремі претензії, але от не щодо цього. Щодо вчителів спірно, а щодо, відповідно, правоохоронців, щодо виборників, без питань, просто це одразу кримінал. Пане Геннадію, якщо такі вибори будуть такі проведені, яка може бути реакція міжнародної світової спільноти? Що буде найефективнішим в такому ключі? І яка юридична відповідальність згідно міжнародного права йде, якщо вона передбачена? Щодо такого, скоріше ні, ніж так. Ми будемо бачити і чути знову занепокоєння, ми будемо бачити і чути підтримку позиції територіальної цілісності України. Можливо, цьому присвятять якісь окремі пакети санкцій, передусім персональні, тому що, ну, направду ми ж проходили це все і по Криму, на жаль, і по ряду інших територій протягом всіх цих років. Тому конкретно, що саме ця подія буде, відповідно, спричинить якийсь шквал, вал, там і щось нове, думаю, що не варто. Тому що, ще раз давайте нагадаємо, що починаючи з осені минулого року, вже майже рік пройшов, вони території п'яти суб'єктів України, власне, Харківська, Херсонська, Донецька, Луганська, Запорізька і Автономна Республіка Крим, вони повносили в свою конституцію. От, типу, з точки зору можливості посягання і доведення посягання на територію іншої держави, це, ну, якби така пікова точка. Те, що там відбувається далі, це вже є похідним від цього. Вони прямо зухвало з анексією української території, міжнародно визнаної, записали собі в основний закон. Тобто от після цього зробить щось більше з точки зору юридичної, щоб довести свою незаконність своїх дій, вже неможливо. Це далі вже йде певні наслідки, да, того, що вони це зробили. Тому думаю,
що от реальним результатом з точки зору реакції міжнародного співтовариства буде купа персональних санкцій на всіх, хто брав участь у цьому процесі. Це посадовці Російської Федерації, українські громадяни, які здійснюють колабораційну діяльність, ну і так далі. І всі ті, хто допомагає, в тому числі вони люблять на ці вибори привезти когось там із Уганди, як відповідно міжнародних спостерігачів, типу, для того, щоб легітимувати цей процес. От їм також от загрожує приблизно те саме. Пане Геннадію, коротесенько, 30 секунд маємо наостанок поради для тих українців, які залишаються на окупованих територіях, де ймовірно проведуться вибори окупантами. Що ви їм порадите як юрист? Я пораджу вчиняти дії щодо співпраці з псевдоорганами влади лише тоді, коли це дійсно загрожує вашому життю. У випадку, якщо ви будете робити під примусом або під реальною загрозою, типу взяти паспорт, і щоб отримати медичні послуги, це не злочин. Все інше, що ви робите добровільно, свідомо, в плані допомоги окупаційним органам влади, є злочином з точки зору українського законодавства, і відповідальність за це буде невідворотна. Ключове – збереження здоров'я і життя, особливо, коли вони українські. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Рухаємося далі. Далі будемо говорити, зокрема, про те, як будемо розслідувати злочини, проти які вчинили російські окупанти на українській землі. І вже є певні кроки до створення міжнародного трибуналу. Одним з таких кроків став міжнародний офіс, який буде розслідувати вторгнення Росії в Україну. І відкрився він у Гаазі. До Міжнародного центру судового переслідування за злочин агресії входять прокурори з Києва, Європейського Союзу, Сполучених Штатів та Міжнародного кримінального суду. Центр проведе розслідування перед створенням спецтрибуналу над режимом Путіна. До групи, яка працює над створенням спецтрибуналу, входять 36 країн. Україна розраховує на єдність усіх членів групи щодо формату роботи трибуналу. Про це зазначив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Ну, а до нас у студії доєднується Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо, дякую, що завітали. Спершу, для початку, давайте спробуємо пояснити нашим глядачам механізм, за яким буде працювати ось ця установа, Міжнародний центр з розслідування вторгнення Росії в Україну. Наскільки ви погоджуєтеся з тим, що це дійсно там перший і такий важливий крок до створення спецтрибуналу над Путіним, зокрема? Процес, який започаткований був ще в минулому році щодо створення спецтрибуналу з питань агресії. Нагадаю, що у нас є правова юридична невизначеність і лакуна, як притягати за саме цю категорію злочинів, злочин агресії. Розпочався, і він спершу здійснювався на дипломатичному рівні, і тепер він переходить уже в таку практичну площину для того, щоб мати і певні майданчики, де будуть збиратися і фахівці, які будуть формувати кейси, фактично працювати над збором доказів і формування справи, яка може бути передана потім до цього спецтрибуналу з питань агресії. І от відбулася фактично інституціоналізація оцього процесу як завершення підготовчого періоду з створенням прообразу офісу, який буде або асистувати, або він переросте в офіційний основний офіс, який буде підтримувати цей спецтрибунал з питань агресії. І, власне, завданням цього міжнародного центру з питань судового переслідування за злочини агресії є передовсім формувати інформацію і факти, збираючи їх з різних фактично юрисдикцій, і включаючи українську юрисдикцію, включаючи те, що може перебувати в розслідуванні Міжнародного кримінального суду. Всі держави, які входять до групи JIT, Joint Investigation Team, долучені до цього, Сполучені Штати Америки. І нагадаю, що цей центр створений за ініціативи і за підтримки Європейського Союзу і саме програми Євроюст, тобто весь Європейський Союз фактично стоїть на позиції, що цей центр є фактично
сходинкою, кроком до створення цього справді уже органу, який буде притягати до відповідальності за злочин агресії, спецтрибунал з питань агресії. Ну і останнє, що треба заявити, що це, мабуть, унікальний випадок, коли така робота і фактично юридичний збір доказів відбувається до завершення воєнних дій, під час війни. І це є важливим, фактично вже формується позиція щодо того, якими будуть в тому числі і умови укладання миру. Тому що укласти мир без того, щоб притягнути до відповідальності за цей злочин, уже буде неможливо. За великим рахунком, просто уточнення, за великим рахунком це такий інструмент, де мають зібрати усю доказову базу щодо злочинів Російської Федерації, щодо злочинів російського вторгнення. І після того, на основі цих доказів, які будуть зібрані у цьому міжнародному офісі, ми будемо будувати лінію там прокуратури у трибуналі, наприклад. Фактично так, тому що в цьому офісі зібрані прокурори з різних держав, з різних юрисдикцій, як ми вже зазначали, і вони якраз досвідчені в плані збору доказів щодо вчинення злочинів з порушення міжнародного гуманітарного права, в тому числі і злочину агресії. Їхнє завдання з усього масиву злочинів, які на сьогоднішній день зареєстровані, нагадаю, в Україні є повідомлення про понад 96 тисяч злочинів, які стосуються порушення законів та звичаїв ведення війни. Є низка злочинів, які фактично визначають. У нас є 437 стаття Кримінального кодексу України «Злочин агресії». І завдання саме цієї групи і цього Офісу Міжнародного центру з питань судового переслідування за злочини агресії є вичленувати саме оцю категорію злочинів з доказовою базою злочини агресії з тим, щоб за стандартами, які фактично встановлені і реалізуються на рівні Міжнародного кримінального суду, підготувати матеріали для подальших судових процедур, і фактично вони створюють уже такий, це як, ну будемо говорити, попередній офіс прокурора нового суду, без поки що офіціалізації їхнього статусу в процесуальному розумінні. Зрозуміло. Дякую, що пояснили. До нас тим часом доєднується Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, вітаємо вас. І Вадим Денисенко, політолог, директор Інституту майбутнього. Теж вітаємо. Вітаю. Панове, давайте так, спершу до Романа, але потім те саме схоже до пана Вадима. Наскільки, пане Романе, важливим було відкриття цього офісу? Наскільки воно є прикметним? Чию роботу фахівців якої країни ви вважаєте яка буде найефективніше, на вашу точку зору? І давайте про те, як буде відбуватися збір доказів, як будуть відбуватися, вочевидь, якісь експертизи, як будуть готуватися, власне, матеріали експертами цього офісу. От покроково, знаю, запитань відразу багато, але давайте по черзі. Наскільки важливо було відкриття? Перед Україною стоїть доволі амбітне завдання притягнути до відповідальності за міжнародний злочин агресії. В історії випадків притягнення саме за злочин агресії не було. Мав місце Нюрнберзький процес, мав місце Токійський процес, але тоді злочин агресії на міжнародному рівні не був криміналізований. Йшлося про притягнення до відповідальності за злочини проти миру. Злочин агресії криміналізований в другій половині ХХ століття. Криміналізація завершилася лише з прийняттям Кампальських поправок в 2010 році, тобто на початку ХХІ століття. І практики, як притягати саме за цей вид міжнародних злочинів, в світі немає. Україна унікальну роботу робить для того, щоб забезпечити таке притягнення. І ось цей міжнародний центр з судового чи кримінального переслідування за злочин агресії – це такий місток між амбіцією і правовою реальністю. Тому що амбіція – це притягнення до відповідальності.
притягнення до відповідальності може бути в різних формах. Так, спеціальний трибунал щодо агресії, національне правосуддя, якщо Путін піде з посади і не матиме імунітету, відповідальність в міжнародному кримінальному суді, але не за злочин агресії, бо МКС не має юрисдикції щодо злочину агресії в нашому конкретному випадку. Тобто оцих амбіцій і як їх реалізувати доволі багато. Але для кожного з цих варіантів надзвичайно важливим є збір доказів. І ось цей центр, він має забезпечити саме юридичну складову цього процесу. Тому що ми з вами неодноразово вже говорили, що злочин агресії проти України беззаперечний. Його не складно довести, тому що ми маємо засідання Ради безпеки Російської Федерації, де Путін запитує дозвіл на використання Збройних сил на території України. Ми бачимо факти, так що ведеться агресивна війна і так далі. Але це наші з вами заяви. Вони політико-правові. А якщо в нас буде звіт міжнародного центру, який працює у складі Євроюсту, і в ньому буде зазначено юридичні факти, які доводять вчинення злочину агресії проти України, то це вже буде зовсім інша розмова і зовсім інше ставлення до цього документу. Коли ми отримаємо цей звіт, як ми його отримаємо, хто буде найефективнішим, очевидно, що Україна має відігравати тут вирішальну роль. Давайте не забувати, що злочин агресії проти України було скоєно у лютому, але не 2022 року, а 2014 року. І от за ці 9 років українські прокурори, українська система правопорядку, вона накопичила досвід чи не найбільший у світі з розслідування цього злочину. Просто що зараз інші держави-члени цього центру, так, на даний момент їх 5, це Латвія, Литва, Естонія, Румунія і Польща. Далі будемо сподіватися, що їх стане ще більше, плюс спеціальний прокурор зі злочину агресії Сполучених Штатів Америки. От вони разом будуть давати оцінку тим фактам, які мали місце. Вони будуть визначати, кого притягати до відповідальності. Бо ми кажемо, вище військово-політичне керівництво. Але хто належить до цього вищого військово-політичного керівництва? Путін? Беззаперечно. Шойгу? Беззаперечно. Лавров? Беззаперечно. А до якого рівня ми можемо спускатися в цьому? От хто найнижчий з цього вищого військово-політичного керівництва? Що робити з Республікою Білорусь? Так, лише Лукашенко? Чи також певні генерали, міністр оборони Республіки Білорусь і так далі. От пане Романе, пане Роман, давайте багато. Ми про те, хто ще може сісти на лаву підсудних, опинитися на ній, або гіпотетично ми можемо тримати його в голові, ми про це ще поговоримо. Да, а ви поки хочеш. Тримайте в голові решту відповіді, ті запитання, які я вам ставила, ми ще про них поговоримо. Тим часом, пане Вадиме, запитаю вас, наскільки справді відкриття міжнародного офісу, який розслідуватиме вторгнення Росії в Україну, який відкрився в Гаазі, він є... Ця подія є визначальною, і чи це справді оцей амбітний місток, про який каже пан Роман? Дивіться, в принципі, тут з юридичної точки зору, щойно пан Роман це дуже правильно пояснив, я скажу з політичної точки зору, що означає відкриття цього офісу. Тобто, по суті, ми повинні просто дуже чітко розуміти, що приблизно до грудня 2022 року фактично всі дипломати на всіх рівнях, з ким би не доводилось говорити, говорили одну ту ж саму річ. Ми боїмося, що після Путіна може прийти хтось значно гірше за Путіна, і тому нам краще вже мати справу з Путіним, не драконити його, не доводити ситуацію до відкриття якихось кримінальних проваджень безпосередньо проти нього. І робити вигляд, що в принципі робити хорошу міну при поганій грі. Але, власне кажучи, починаючи з грудня місяця 2022-го, і особливо після рішення про ордеру на арешт Володимира Путіна за викрадення українських дітей на початку 2023 року, ми можемо сказати, що відбувся великий тектонічний, напевно, сув в розумінні того, якою має бути Росія і що має бути далі. Тобто, по суті, якщо звести його до простої формули, то воно зводиться до формули політична або фізична смерть Володимира Путіна відкриває вікно можливостей для змін
в самій Росії і для завершення війни проти України. Тому відкриття цього офісу і, власне кажучи, от все, про що щойно говорили шановні колеги, це насправді великий не тільки юридичний момент, насправді не тільки велика юридична амбіція України, але це й насправді великий геополітичний сув в головах великої кількості людей, які на сьогоднішній момент приймають ключові рішення як в Євросоюзі, так і в усьому світі. Ну, от, пане Вадима, хочеться про це детальніше трошки. Ну, дивіться, наприклад, є терорист Гіркін, так, який засуджений міжнародним трибуналом. Він знаходиться на території Російської Федерації, там живе, навіть веде більш-менш публічний образ життя, такий має, висловлюється по різних питаннях, і ніхто його не видає, не... Жодним чином він від цього рішення не постраждав. Утім, він і здебільшого не політик. А от як щодо сприйняття, наприклад, того ж Путіна всередині Росії може змінитися, якщо міжнародний трибунал там, в перспективі визнає його винним, або це зовсім не призведе до якихось внутрішньополітичних процесів, бо зовнішня політика, ну, ми опосередковано торкнулися цього, да, ми зрозуміли, що можуть бути там певні наслідки сприйняття того ж Путіна. А всередині Росії, наскільки це рішення може зруйнувати там, ну, так званий режим диктатора Путіна? Ну, дивіться, в принципі, в усіх подібних процесах немає якоїсь однієї речі, яка ламає цей режим. Інформація завжди працює за накопиченням, і будь-які політичні процеси працюють за накопиченням. Тобто, якщо ми говоримо про рішення Гааги, а тепер вже про наступні рішення, які будуть прийматися, в тому числі і щодо Володимира Путіна, це рішення, які, звичайно, одномоментно не обвалюють режим, але вони роблять еліти більш переляканими. Вони змушують робити певні кроки уряд, Центробанк, самого президента Російської Федерації, які потім в перспективі будуть негативно впливати на всю економіку Російської Федерації. Там, умовно кажучи, прийняття рішення про дедоларизацію російської економіки, яке було прийнято приблизно півтора роки тому, і перехід на так звані інші валюти, на рупії, на юані і так далі, і так далі, станом на вчора призвів до різкого обвалу рубля. Тобто от просто лаг між неправильним рішенням Центробанку, а точніше особисто Володимира Путіна, і наслідками, які отримала російська економіка і які ударили фактично по кожному росіянину на сьогоднішній момент, склало там 18 місяців. Просто тут немає простих шляхів, на жаль, немає простих шляхів, тут немає якоїсь такої чарівної таблетки, що прийняли рішення міжнародного суду і зразу обвалився рейтинг Путіна. Всі ці речі вони працюють за накопиченням. І просто це рішення, я власне кажучи, і про Гаагу, і про наступні рішення, які будуть стосуватися перш за все Володимира Путіна, не тільки всі інших, але перш за все Володимира Путіна, вони, звичайно, різко ослаблюють можливості російської влади. Власне кажучи, все те, що ми побачили із маршем Пригожина, це в тому числі і наслідки рішення про ордер на арешт Володимира Путіна. Але не тільки ордер на арешт впливає на ці речі. Угу. Пане Олександре, якщо говорити про тих, хто має поруч із Путіним сісти на лаву підсудних, ми почули, окрім його прізвища, прізвище Шойгу, Лаврова, ми почули і згадали Рада безпеки і оборони, звісно. Рада безпеки і самооборони. Так, чи як вона там у них називається? Радбез, так. Радбез, так і називається. Згадали Лукашенка, самопроголошеного президента, диктатора білоруського. Хто ще? От справді, до якого рівня відповідальності слід готуватися і дійти, якщо говорити про тих і називати прізвища тих, хто має відповідати за ці злочини? Нам би хотілося, щоб перелік був, певно, щоб був ширший, але ширший. Реально, якщо дивитися на речі, так? Давайте дивитися реально на речі і говорити, яка юрисдикція буде притягати їх до відповідальності. Ми говоримо про майбутній спецтрибунал з питань агресії, чи ми говоримо про, наприклад, національну правоохоронну і судову систему України, яка так само порушила вже низку кримінальних проваджень, і є магістральні справи, до яких фактично включені як підозрювання, обвинувачені низка політичних діячів, фактично повний склад Державної Думи, все, будемо говорити так, військово-політичне керівництво Росії, в тому числі і пропагандистський блок так само присутній там з тими Соловйовими і іншими представниками. І
Велика кількість осіб може бути притягнута за українським законодавством. Вони не захищені жодними імунітетами, і вони фактично вчиняють злочин, який має і може бути розглянутий Україною, з притягненням їх до абсолютно реальної кримінальної відповідальності. Але зараз стоїть питання про те, що є певна категорія державних посадових осіб, яка захищена цими імунітетами, і вона є відповідальна на найвищому рівні, фактично уособлюючи оце поняття держави, тому що тут буде визнана вина і держави за вчинення злочину агресії, але разом з тим має бути застосована і індивідуально кримінальна відповідальність за вчинення цього злочину. Щодо персоналій і щодо кількості, то якщо дивитися на практику роботи того ж самого Міжнародного кримінального суду або того ж колишнього трибуналу по колишній Республіці Югославія, то я думаю, що оптимально кількість реальних осіб, які будуть притягнуті і засуджені, не буде перевищувати, це в найкращому випадку, 100 осіб, але це може бути навіть до 10-20 осіб, які будуть проходити через всі судові процедури. Знов-таки, це буде визначатися як тим регламентом роботи суду, його статутом і домовленостями на міжнародно-політичному рівні, тому що це питання вирішується передовсім на міжнародно-політичному рівні, а потім воно вже трансформується в юридичну схему і буде реалізовано на рівні конкретного інструменту цього спецтрибуналу. А від чого залежатиме оця кількість? Я розумію, що українцям, які постраждали і продовжують страждати внаслідок агресії Російської Федерації, більше подобається список із 100, ніж список з 10-20. Від чого залежить цей перелік? Від кого? Передовсім це залежатиме від наслідків війни. Як вона буде закінчена, з якими умовами, з якими домовленостями і з якими компромісами. І, відповідно, це буде визначати в тій же формулі миру, яка випрацьована Україною на сьогоднішній день. Мир і правосуддя є невід'ємними поняттями, і правосуддя – це притягнення до відповідальності за вчинення злочинів, має бути реалізовано. Але тут позиція України має бути підтримана світовою спільнотою, яка буде надавати мандат на здійснення оцього судового переслідування на міжнародному рівні. Тому тут дуже важливо проводити і дипломатичну роботу. На сьогоднішній день вона ведеться. І нагадаю, що кількість держав, та, що була заявлена, 36, які підтримують зараз створення цього спецтрибуналу, є важливою, але важливою на сьогоднішній день більшістю на європейському континенті. Нам не вистачає голосів, які би підтримували створення такого механізму на рівні Генасамблеї ООН. На інших майданчиках, хоч більшість із фактично таких утворень, як Парламентські асамблеї НАТО, ОБСЄ, Парламентська асамблея Ради Європи чи Європейського Союзу, вони підтримали своїми рішеннями створення такого інструменту, і на різних політичних майданчиках вже закріплена підтримка навіть на рівні парламентів окремих держав чи рішеннями урядів, це підтримано. Разом з тим, ця підтримка, вона ще не є достатньою для того, щоб цей трибунал був, скажімо, створений з мандатом, який має на сьогоднішній день Міжнародний кримінальний суд. Пане Романе, ми вас зупинили, коли ви називали прізвище Лукашенка. Можете продовжити цей список тих, хто має сісти на лаву підсудних поруч із Путіним? Кого реально посадити, скоріш так. Реально, да, кого реально посадити, на вашу думку, теж давайте врахуємо. Отже, продовжуйте ваш. Дуже непросте питання, насправді. Кого реально посадити, ми маємо зважати на ті політичні реалії, в яких ми живемо. Ми маємо говорити про те, що покарання є невідворотним, і будуть засуджені всі, хто вчинили міжнародні злочини. Тут потрібно чітко артикулювати, що ось цей центр, він присвячений лише злочину агресії. І ми в основному говоримо про спеціальний трибунал щодо агресії. Не потрібно забувати, що ми ще маємо Міжнародний кримінальний суд,
який притягне до відповідальності за вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, можливо, злочину геноциду. Тому, коли ми говоримо, що цей міжнародний центр з переслідування за злочин агресії – це перший крок, такий реальний, то потрібно розуміти, що це лише щодо злочину агресії. Бо прокурори Міжнародного кримінального суду зараз працюють в Україні, їх десятки, і вони збирають оці от докази. А Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії, про який ми говоримо, це невеликий за обсягом орган, офіс. Україна відрядила 4 прокурорів до цього центру. Інші держави, я впевнений, відрядять 1, 2, 3 прокурорів. Тобто навіть от з точки зору організаційної структури цього центру, ми маємо розуміти, що оцю чітку направленість лише на злочин агресії. І за злочин агресії ми справді притягнемо не більше 20 осіб. Давайте відверто, прізвища нам нічого не скажуть, так, тому що, я впевнений, не всі українці знають, хто такий Мішустін, так, а коли ми європейцям говоримо ці прізвища, то вони взагалі питають, хто це. А це прем'єр-міністр Російської Федерації, так, начебто надзвичайно важлива посада. Але в Російській Федерації очевидно, що спочатку треба говорити про Путіна, а далі от беремо список, хто приймав участь в засіданні Ради безпеки Російської Федерації і в 2014 році, і в 2022 році. І от ми вже маємо приблизний список. Для злочину агресії цілком ймовірно, що цього буде достатньо. Тим паче, що той самий Путін, ви бачите, ми вже маємо ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Тобто в ідеальному випадку Путін буде засуджений і Міжнародним кримінальним судом, і спеціальним трибуналом щодо злочину агресії. Це важливо навіть в подальшому для примирення України, Російської Федерації і так далі. От для справедливості це надзвичайно важливо. І пане також Романе, у вас було питання щодо експертиз, як вони будуть проводитися. Дивіться, але спершу, перед тим, як ви дасте відповідь на те, як будуть проводитися експертизи, всі ці нюанси з підготовки матеріалів доказових, ви сказали, що Україна відрядить 4 прокурорів, правильно, до цього офісу. Ми вже знаємо, так, хто це? Вже. Ми вже знаємо, хто це, так? Ми потім поговоримо про їхні прізвища. Давайте зараз про збір. Дивіться, злочин агресії, на відміну від воєнних злочинів, не потребує польових досліджень. Так, аналізуються в основному публічні виступи, публічні заяви, документи, нормативно-правові акти, рішення, розпорядження, які видають органи державної влади Російської Федерації. Тобто це робота з документами. От прокурори навіть просто сідають і дивляться засідання Ради безпеки. Потім дивляться оте рішення, прийняте за наслідками цього засідання Ради безпеки. Після цього дивляться стенограму голосування за рішення Державної Думи і федеральних зборів, так, тому що в Росії двопалатний парламент, про це теж не треба забувати. Хто голосував за дозвіл Путіну використовувати армію Російської Федерації в Україні, хто ні. Тобто злочин агресії, він все ж таки задокументований. І отут важливим є знання російської мови, щоб розуміти всі ті нюанси. Бо переклад на англійську, він можливий, я певний, що він зроблений на високому рівні, але ж от передати те кожне слово, так, яке написано в якомусь рішенні, і те значення, яке вкладається для цього слова, тут потрібно знати російську мову. Ця робота не складна, але надзвичайно складна. Українцям, ну, не складна з точки зору організації роботи, але ментально вона доволі важка. Тому що читати документи Російської Федерації, так, де вони виправдовують своє вторгнення і свій злочин агресії всякими несенітницями, це дуже важко ментально. І отут треба віддавати належне прокурорам, так, які мають
ще пояснити, чому там написана нісенітниця, чому в Україні не було ніякої загрози для російськомовних, чому не було ніякого цього геноциду російськомовних, про який говорить пан Путін. І оце все також буде відображено в результатах роботи цього міжнародного центру. Роботи дуже багато. Робота Україною велася з 2014 року, але ну, нам не треба очікувати надзвичайно швидких результатів. От про це теж детальніше поговоримо. Давайте трошки розуміємо, що міжнародне правосуддя, воно ретельне, тому через це, звісно, розуміємо, що сам процес може тривати довше, ніж нам хотілося. Бо ті про наслідки взагалі самого початку навіть цього процесу, давайте, пане Вадиме, з вами поговоримо. Пам'ятаємо, як після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, зокрема, проти суддів і прокурорів, якщо не помиляюся, у Росії їх оголосили в розшук те, так само дзеркально, як і та процедура, яка була над диктатором Путіним. І от про те, як намагається Росія завадити ось таким процесам, і наскільки вони реально звертають на них увагу. Тобто, які можуть бути наслідки, якщо трибунал визнає Путіна винним у політичному сприйнятті диктатора, давайте детальніше поговоримо, навіть серед тих країн, які поки ще, ну навіть якщо сказати лояльні, то нейтральні, або навіть лояльні, такі як Іран, наприклад, той самий. От. І як Росія буде намагатися завадити цьому процесу, на вашу думку? Ну, безумовно, вони будуть пробувати робити все від себе залежне для того, щоб як мінімум затягнути ці рішення, а реально, щоб не було винесено ніяке рішення. Тобто для них це принципові речі. Вони прекрасно розуміють про те, що навіть такі елементарні речі, як поїздка Путіна до столиці Південної Африки на саміт БРІКС, вона знаходиться на межі зриву тільки через те, що видано ордер на арешт Володимира Путіна. Ну, от ШОС проводився в онлайн-режимі, бачите, через одного єдиного, наскільки я розумію, учасника. Тобто, ну, так, наскільки так. Це велика проблема? Це дуже серйозна проблема, тому що в даному випадку він стає для дуже багатьох країн людиною, з якою не бажано мати справу, тому що він стає нерухоподаваємо. Да, він ще не входить до кола лідерів Ірана чи Північної Кореї, але він дуже близький до цього моменту. І тому, звичайно, це ускладнює не лише політичні стосунки, це ускладнює не лише політичні історії, це ускладнює в тому числі і економічні стосунки між багатьма країнами. Тому що мати справу із країною, яка може найближчим часом війти там до сірого списку ФАР, війти до країн, з якими не бажано мати будь-які торгові стосунки. Це безумовно впливає абсолютно на весь ланцюжок, не лише на вершину піраміди, не лише на Володимира Путіна. І, власне кажучи, санкції плюс ордери на арешт, безумовно, вони впливають на російські еліти, тому що вони розуміють, що вони зараз впираються в стелю. Вони закриваються в своїй країні і вони перетворюються на країну із відсталими технологіями, які, знову ж таки, із часовим лагом, але призведуть до різкого обвалу російської економіки. Знаєте, всі говорять про Іран, який він міцний, як він витримав там уже скільки десятиліття санкцій. Але якщо подивитись на внутрішню статистику, там тільки 20% населення може дозволити собі м'ясо їсти кілька разів на тиждень. І це, в принципі, один із наслідків всієї цієї історії. Тому еліти, безумовно, а еліти російські, вони завжди були орієнтовані на Захід, вони не можуть не розуміти, що всі ці юридичні проблеми, з якими стикається Російська Федерація і їхній президент, вони їх ведуть до іранізації або до перетворення Росії на дуже замкнуту і дуже відсталу, перш за все, технологічну і економічну країну. Пане Вадиме, щодо безпосередньо доказів, які зараз збирає цей офіс, наскільки, наприклад, ті ж самі союзники нинішнього путінського режиму взагалі можуть змінити своє ставлення, коли побачать, ну, не просто звинувачення у бік того ж там диктатора, ну, а якщо реально, тобто будуть конкретні докази, конкретні рішення таких міжнародних інституцій, як трибунал, чи, ну, наскільки, як ви вважаєте, реально може сприйняття бути не таке, що просто там на загал ми намагаємося якось дистанціюватися від Путіна. Ну, а серйозно, наскільки це може втратити по якихось союзах Кремля із іншими країнами?
Ну, дивіться, в принципі, ми повинні чітко зрозуміти, що рішення не буде прийнято завтра, воно буде прийнято з достатньо великим часовим лагом. Тобто, я думаю, що якщо це буде через роки півтора-два, це дуже оптимістичний сценарій. Поки що, насправді, всі чекають цих рішень, і поки що загадувати так далеко наперед, я думаю, що ніхто не може. Дякуємо. Пане Олександре, починали говорити і пообіцяли нашим глядачам, що назвемо прізвище, або принаймні розкажемо, хто з українських прокурорів делегований до Офісу, хто, якщо ви знаете, із країн-партнерів, країн, які працюватимуть так само в цьому Офісі, теж делегований. Якщо ні, то притримаємо, не будемо відкривати цю завісу, з'ясуємо і тоді розкажемо. Словом, хто від України працюватиме? Пан Андрій Костін якраз оголосив, що вже призначені і відкомандировані до роботи в цьому офісі 4 співробітники, які займаються безпосередньо як міжнародно-правовим співробітництвом на рівні Офісу Генерального прокурора України, так і належать до так званого департаменту війни з розслідування воєнних злочинів і мають досвід якраз збору матеріалів, доказів вчинення воєнних злочинів і всіх злочинів, які пов'язані з фактично з війною, порушеною Російською Федерацією в Україні. І ці чотири особи навіть були зафільмовані, вони показані в офісі в цьому центрі з судового переслідування. Фактично вони вже мають зараз розпочати роботу передовсім з питань стратегування, як і що вони роблять. Щодо інших, то нагадаю, що під час ось однієї з останніх зустрічей з представниками Офісу прокурора Сполучених Штатів було домовлено, що представник від їхнього генерального прокурора буде представлений як в цьому міжнародному центрі на постійній основі, так і буде спеціальний радник в посольстві України, в посольстві Сполучених Штатів в Україні, який буде опікуватися так само питаннями юридичної підтримки, саме з консультування з питання такої категорії злочинів. І нагадаю, що всі представники держав цієї групи JITS, про яке вже говорили, представлені представниками, конкретними фізичними представниками в цьому офісі, який зараз буде розпочинати роботу спершу своєї стратегічної там якоїсь підготовки, як і що вони мають робити, узгоджувати, і фактично, яким чином вони будуть формувати те, що називається слово «кейс», тому що це теж звучало, вони мають готувати цей кейс з питань агресії, з тих матеріалів, які перебувають якби в межах їхньої доступності. Скажіть, будь ласка, про ці матеріали, чи у них буде можливість приїхати в Україну і попрацювати тут? Чи передбачено це робота офісу? Чи це саме так і буде відбуватися? Одним з нюансів є ще наступний. Нагадаю, що коли розпочиналася співпраця з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, українське законодавство продемонструвало певні лакуни, як входити в кримінальний процес, скажімо, включати в кримінальне провадження представників Офісу прокурора МКС. Спершу це вирішувалося трошки в ручному режимі, потім були зміни до законодавства. Одне з питань, яким чином зараз гармонізувати ось роботу цього центру, щоб не виникло таких проблемних питань, коли вони будуть долучатися до матеріалів, наприклад, відкритих кримінальних проваджень. Питання передачі матеріалів кримінальних проваджень, фактично передача компетенції в продовженні розслідування або, наприклад, притягнення до відповідальності. Це дуже такий, ну, я б сказав, тонкий момент, який був вирішений на рівні відносин між Україною і Офісом прокурора МКС. Тепер це так само має бути вирішено і між цим офісом, і це зніме фактично оті проблеми, які б виникли при уже формуванні структури, якби відразу формувався цей спершу спецтрибунал з питань агресії. Зараз це буде на рівні фактично всіх апробації оцих проблемних питань буде так само подолано. Чому я запитую, чому допитуюся, чи буде у них можливість працювати в Україні з доказовою базою? Через те, що мені видається, напевно, багатьом нашим глядачам, що якщо людина прибуває сюди, якщо це прокурор, байдуже хто, і він бачить наслідки, власне, цієї агресії, злочину агресії, то
то він таким чином більше занурений в процес. Мені принаймні так видається. Ми тут говоримо взагалі про можливість долучення до матеріалів кримінальних проваджень, які є закритими. Тобто не може навіть і не має повноважень, там, скажімо, прокурор з якоїсь закордонної юрисдикції, держави чи міжнародного органу приїхати і сказати: дайте мені подивитися на матеріали цієї кримінальної справи або поспілкуватися з якимись потерпілими свідками. Такого не може бути допущено, якщо немає спеціального там або режиму, або домовленості, закріпленої на законодавчому, в тому числі, рівні. Ось про це йде мова. Тобто подивитися на загальні наслідки, це ніхто не забороняє. Але щоб зібрати матеріал, який буде юридично валідний, доказовою базою і буде... Фактично, ми говорили на початку, він має бути зібраний за стандартами Міжнародного кримінального суду, який є вищим стандартом доказування, поза розумним сумнівом. Тобто не повинно піддаватися сумніву доказова база, яка буде представлена в результаті здійснення оцих проваджень. І, наскільки мені відомо, цей центр не матиме повноважень здійснювати там якусь оперативно-розшукову діяльність чи бути долучений до нього. Але їхнє завдання, по-перше, координувати роботу, тобто вони мають і наділені повноваженнями здійснювати координацію між національною, скажімо, правоохоронною системою через Офіс Генерального прокурора. І це такі, так би мовити, liaison officers, тобто офіцери зв'язку, уповноважені особи, які наділені повноваженнями отримати інформацію, передавати їх в обидва боки, робити запити і акумулювати цю інформацію, фактично складати з окремих пазлів мозаїку, яка стане картиною наступного кейсу. Дякуємо, що так ґрунтовно пояснили. Так, дякуємо. Пане Романе, розуміємо, що ґрунтовно працює міжнародне правосуддя, і через це не так швидко, як нам хотілося б. Вже от пан Вадим Донисенко сказав, що він каже, що навіть там 2 роки – це дуже оптимістичний сценарій, коли може бути рішення, там, наприклад, цього ж трибуналу. Якщо ми зараз говоримо про створення, зокрема, офісу розслідування і зібрання цих доказів, які потім ляжуть в основу безпосередньо нашої лінії прокурора в справі щодо злочинів Росії, злочинів самої агресії війни. Як ви вважаєте, скільки може зайняти ось цей підготовчий процес і скільки може тривати сам трибунал, так, для того, щоб отримати такий вирок? Можемо на прикладі одного з трибуналів, які отримали там широкий резонанс, зокрема, там, ну, от ми всі пам'ятаємо процес над терористами, що збили MH17, так, або проти інших диктаторів, які були раніше. Будь ласка, поясніть нашим глядачам, утім, буквально 2 хвилинки, пане Романе. Тут проблема не тільки в міжнародному праві, тут проблема ще у міжнародних відносинах. Ми маємо говорити не про час, який нам потрібен до винесення вироку. Давайте йти маленькими кроками. І треба говорити про той час, який потрібен до прийняття рішення про створення цього спеціального трибуналу. І отут відповіді, на жаль, немає. Чи зможе цей офіс зі збору доказів швидко підготувати свій звіт? Я впевнений, що це цілком можливо. Це може бути і 2 місяці, і 3 місяці, і 4 місяці. Але питання, де далі цей звіт буде використовуватися? І от допоки не буде рішення про створення спеціального трибуналу, на жаль, прямої можливості застосувати оці зібрані докази не буде. Про час справді говорити дуже важко, це не швидко. От MH17, який ви вже згадували, це не міжнародний трибунал, це Національний суд Нідерландів. Тобто нижчий стандарт доведення. І то, ви ж бачите, весь цей процес зайняв близько 8 років. На міжнародному рівні я не думаю, що буде швидше. Питання ж, звідки рахувати, з 2014 чи з 2022 року? Я не хочу налякати, що це 8 років з 2022 року. Будемо сподіватися, що це буде значно швидше. Але прогнозів давати не можна. Треба розуміти, що ми робимо кроки, ми йдемо правильним шляхом. Немає іншого можливого шляху і потрібно робити все можливе для досягнення поставленої мети, досягнення справедливості. Дякуємо дуже, пане Романе. Насправді тема значно глибша, ніж, на жаль, сьогодні дозволяє нам час. Будемо ще обговорювати і продовжувати. Будемо сподіватися, що побачимо розвиток дуже безпосередньо, дякую, так, роботи нашої комісії.
Дякуємо вам, пане Романе. Роман Єдалєв, юрист міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного інституту імені Шевченка, долучався до нашого ефіру. Пане Олександре, маємо буквально хвилиночку. Наостанок, починали з відкриття офісу, продовжили ним. Наскільки буде ефективною його робота, на ваше переконання, і від чого це швидко? Від чого це залежить? Як швидко ми побачимо результати цієї роботи? Чи це так, набираємо в легені повітря, тримаємо кулаки, чекаємо? Я скажу, мабуть, не зовсім таку прийнятну для позитивного сприйняття річ. Ніхто не знає, як працює Офіс прокурора МКСу і на якому етапі відбувається розгляд справ і як працюють прокурори. Тому що юридична робота не любить публічності, вона любить тишу. Так само і цей офіс не буде публікувати звіти з щомісячною своєю якоюсь результативною діяльністю. Сам факт того, що вони засновані, вони працюють, вже є ефективним кроком і дуже позитивним результатом. Тому це треба сприйняти. Перше, вони не будуть публікувати якісь свої матеріали в публічному просторі, тому що те, що буде напрацьовано, це буде матеріал, який фактично буде підготовчий для роботи того нового спецтрибуналу з питань агресії. Тобто всі козири, докази не можна розкривати для того, щоб не підготувався? Він не буде оприлюднений, він не буде, скажімо, здійснюватися в якомусь публічному просторі. І як оцінювати ефективність цього роботи? Я думаю, що це буде зроблено під час різних зустрічей на високому рівні, які будуть отримувати конкретну інформацію про напрацьовані продукти з боку цього міжнародного центру. І от, власне, ті, хто створює, нагадаю, що це Євроюст, це програма Європейського Союзу, власне, вони знаходяться під контролем цих європейських інституцій, які просувають і створення, і розвиток ось саме цього міжнародного центру. Тому у мене немає сумнівів в успішності його роботи. Разом з тим, це є, як уже сьогодні говорилося, це є абсолютно новий досвід, який Україна і ті держави, що підтримують цю ідею, просуває на рівні міжнародного правосуддя притягнення за злочин агресії. Ми створюємо нову правову реальність і новий прецедент, як притягнути злочинця за злочин агресії, причому злочинця, який є потужною ядерною державою, який вважався таким, знаєте, недоторканним впродовж 2014-2022 до лютого місяця року і залишався безкарним, вчиняючи низку злочинів. Так хочеться, щоб ця сміливість українська і цей прецедент, він реалізувався. І все насправді вдалося. Передусім закінчилася війна, а відповідальні за цю війну, за злочин агресії, були таки покарані, сіли на лаву підсудних і отримали по заслузі. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Дякуємо. Ну, а ми продовжуємо тему того, як Росія продовжує тероризувати мирних українців, зокрема, за допомогою тих своїх партнерів або союзників, які, попри публічну позицію нейтральну, продовжують постачати на територію Російської Федерації, зокрема, заборонені санкціями технології сучасні, які дозволяють Росії будувати нові ракети та обстрілювати українців більш технологічною сучасною зброєю. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаємо. Вітаю вас. От ми зараз говорили героям слава. Зараз говорили про те, як Росію сприймають нині і як це може змінитися, якщо буде, коли буде рішення, зокрема, і Міжнародного кримінального суду, і спецтрибуналу. Пане Ігорю, зараз основні мотиви, якими керуються ті країни, які продовжують постачати сучасні технології, там мікрочіпи заборонені на постачання в Російську Федерацію. Тут лише гроші, чи є ще і певна частина там політики тощо?
Дивіться, звичайно, з однієї сторони ми бачимо, що тут питання прибутку, бо коли звільняється ніша, навіть на такому токсичному ринку, як Російська Федерація, то завжди знайдеться гравець чи гравці, які захочуть використати цю можливість для того, щоб заробити. Але, знову ж таки, якщо аналізувати, власне, логістику, виробництво цих запчастин, то стає зрозумілим, що ми маємо теж і певний геополітичний підтекст, оскільки, от, наприклад, нещодавно ми говорили про те, що там знайшли в нових ракетах, шахедах понад 1000 різної номенклатури запчастин з західними технологіями, західних компаній, в основному, де 80% це виробники, які мають свої штаб-квартири відповідно у Сполучених Штатах Америки. А потім ти починаєш розбиратися і бачиш, що насправді в основному 8 із 10 цих запчастин вони виробляються у 4 азійських країнах. Це, наприклад, той же самий Китай, Південна Корея, Малайзія, В'єтнам. А потім через різні комерційні оборудки, через третю сторону надсилаються Російській Федерації. Якщо взяти, наприклад, подивитися, а звідки ж вони надсилаються, то ви побачите, що 3/4, тобто майже 75% іде з Китаю, куди я доплюсовую як основний транзитер цієї підсанкційної продукції спеціальну економічну зону Гонконг. Тобто 3/4 цієї продукції йде з Китаю. Плюс, звичайно, тут можна говорити про роль Туреччини, про роль Об'єднаних Арабських Еміратів, тобто і інші. Тобто ці країни сьогодні збирають зі всього світу товари, які є у вільному доступі, і попри заборони надсилають, ну, відповідно, отримуючи прибуток, надсилають їх Російській Федерації. І таких, насправді, в минулому році, ну, за оцінками нашої групи Єрмака Макфола, це майже 3 мільярди доларів було надіслано таких запчастин. І, відповідно, вони знаходяться в нових ракетах, вони розміщуються в засобах радіоелектронної боротьби, різній апаратурі. І, звичайно, ми маємо далі боротися з цим, бо з однієї сторони ми бачимо, як західні компанії постачають, ну, фактично, мають відношення до постачання і створення такої зброї, яка вбиває українців. А з іншої сторони, весь західний світ, коаліція Рамштайн, робить все, аби протистояти сьогодні російській загрозі. Тому, так, пане Ігорю, давайте про це детальніше. Да, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам найпопулярніші такі схеми, якими користуються, зокрема, ті, хто продовжує постачати сучасні технології до Росії, роблячи це не публічно. І про те, як ми можемо намагатися цим схемам протистояти, і які можна виробити механізми для того, щоб хоча б зробити більш складним ось цей процес постачання. Ну, по-перше, те, що я вже якраз говорив, що ці товари, які виробляються, вони є товарами здебільшого широкого вжитку. І вони можуть, їх закуповують в тих країнах, зазвичай, де, ну, немає жодних заборон. І потім через ланцюжки поставок вони переходять далі через, як я вже казав, через спеціальну економічну зону Гонконг, через інший материковий Китай, інші країни, далі вже потрапляють до, відповідно, Російської Федерації. Нібито по документах все чисто, тобто жодним чином виробник не мав на меті передавати ці запчастини, але водночас вони опиняються в Росії. Інший варіант, який теж застосовується, це Росія як транзит в країни там Середньої Азії, наприклад. Неодноразово ми бачили, як з країн Європейського Союзу іде транзитом товар, який має потрапити десь, наприклад, в Казахстан чи Киргизстан. Але він розчиняється на території Російської Федерації. І жодним чином ніхто не може знайти кінцівок, куди воно ділося все.
Зрозуміло, що поглинається далі російською військовою машиною і просто знаходяться нові методи, як отримувати необхідні запчастини. Це говорить про те, що санкції на сьогодні введені, вони працюють, але вони працюють абсолютно недостатньо. Вони не достатньо швидко адаптовуються до нових схем. І це говорить про те, що маємо застосовувати особливо вторинні санкції до країн, які виступають отакими майданчиками перевалочними, до країн, які беруть безпосередню участь у закупівлі таких запчастин. Якщо будуть знайдені реальні докази, то західні країни, на мою думку, мають навіть на національному рівні застосовувати термінове обмеження до конкретних компаній. Ми вже чули подібний підхід, він був введений в нещодавньому пакеті санкцій, ухваленому Європейською комісією, і 11-му пакеті санкцій. Але, знову ж таки, його реалізації ми поки що не бачимо. Тобто хотілося б, щоб відповідні пункти з точки зору теорії перейшли в прикладну площину. Це вкрай необхідно. Можна буквально 30 секундочок наостанок. Як можна цього досягти, на вашу думку? Цього можна досягти консолідацією, цього можна досягти прийняттям вчасних рішень, коли вони треба, а не так, як, вибачте, у нас новий пакет санкцій, 3-4 місяці обговорюється, хоча треба приймати всі рішення вчасно. Дорога ложка до обіду, ми це пам'ятаємо. Особливо, коли нею є, що сьорбати є. Ігор Челенко, Абсолютно. Глава Центру аналізу та стратегії, був з нами. Говорили про те, як Росія обходить санкції і чому в техніці, військовій техніці винайдено, виявляється, виявлено безліч комплектацій іноземного виробництва. Що, власне, потрібно робити для того, аби протидіяти цим процесам? Дякуємо, друзі, що були з нами ці дві години. Насправді обговорили дійсно складні, утім важливі речі. Простими словами намагалися це робити для вас. Безпосередньо ми, Катерина Деркач, Олексій Гомон, старалися для вас. Тож, друзі, побачимося наступного разу. Дякую, що були з нами. Дякуємо за довіру.